Мотоцикліст загинув на місці. Смертельна аварія трапилася на вулиці Героїв у Павлуцьку. Керманич мотоцикла не вибрав безпечної швидкості під час негоди та зіткнувся із задньою частиною попутного автомобіля «Фольксваген». Водій мотоцикла час угону допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген», який рухався в попутньому напрямку. Його відкинули, він вдарився ще в автобус «Богдан» і він не загинув на місці. Загиблий 21-річний мешканець Луцької громади, як зазначають у поліції, водії «Фольксвагена» та автобуса «Богдан» були тверезими. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження.